Військові Нацгвардії змагалися у японському бойовому мистецтві дзюдо. Серед них – 19-річний солдат строкової служби військової частини 3039, миколаївець Захар Шадрін. Я почав займатися дзюдо з дитинства, років з 10. Виступав спочатку на звичайних змаганнях, а ось тепер я тут. Ну, звичайно, я сподіваюся налаштований посісти перше місце, а там боротьба покаже. Нікіта Габлес з Запоріжжя. Представляє частину 3029. Говорить, з дитинства любив займатися спортом, тренувати силу та витривалість. Але саме дзюдо зацікавився в армії. Готувалися на базі «Динамо» в місті Запоріжжі. Готувались на базі «Динамо» в місті Запоріжжі близько 3 тижнів. Зараз приїхали сюди, в Миколаїв, показати добрий результат та захистити честь нашої частини. 20-річний одесит Костянтин Гордейчик на строковій службі 3 місяці. Раніше цікавився бойовим самбо. В армії став займатися дзюдо, налаштований на перемогу. Суперників я ще повністю не знаю. Знаю, що в мене є один майстер спорту. Але я думаю, що з ним я зможу потягатися. Це другий етап змагань, де учасники виборюють першість у Південному територіальному командуванні. Перший етап відбувся у частинах, де тривали посилені тренування під наглядом суддів з Національної федерації спорту. Учасники змагалися у різних вагових категоріях – 60 кілограмів, 66, 73, 81, 90 кілограмів та більше 100. Судді оцінювали техніку боротьби. Тут 90% – це хлопці, які були у нас в зоні АТО, тобто зараз ООС. Тому це в першу чергу це реабілітація хлопців. Тому вони можуть позмагатися, поспілкуватися з друг другом. Це така більш психологічна розгрузка для військовослужбовців. Після цих змагань восени відбудеться комплектація збірної команди Південного територіального командування для подальшої участі у чемпіонаті Національної гвардії України. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.